Травмовані двоє чоловіків. Шахеди цієї ночі атакували Львівщину. Влучання зафіксували в селі Малехів, це передмістя Львова. Пошкоджено багатоповерхівку та приватні будинки, а також офісне приміщення. І більше розповість кореспондентка «П'ятого» Анастасія Ярмоловська. Вона на зв'язку зі студією. Анастасія, то, будь ласка, тобі слово для наслідків і подробиць, що відомо станом на цю годину. Так, ми зараз перебуваємо біля офісного приміщення, яке найбільше постраждало через влучання ворожого шахеду. Тут вибито вікна, постраждав фасад, також дах. Відомо, що внаслідок нічної атаки також пошкоджено багатоповерховий житловий будинок. Там вибито 20 вікон. У самому ж приватному секторі вирвало шибки у 5 будівлях. Відомо вже і про постраждалих. Це 70-річний охоронець. У цю ніч він був на зміні. У стані середньої важкості його доправили в лікарню. Відомо, що він отримав акубаротравму, також множинні осколкові поранення і кілька переломів. Ще один постраждалий – це 47-річний чоловік. Він отримав різані рани, йому ж надали допомогу вже на місці. Як пережили цю важку ніч, давайте послухаємо самих мешканців. Ну, відверто кажучи, спочатку я взагалі подумав, коли перший вибух почув, що то заспокоював дружину, що то ніби гроза, але потім дружина переконала, що то ніяка не гроза. Потім, коли вже почув конкретно звуки дрону, то зрозумів, що то все не шутки, але так співпало, що навіть коли наближалися ті звуки і коли все затріщало, захиталося, ну, діти дуже поперелякалися. Це найбільше постраждав перший під'їзд, другий, тобто ті, що найближче до будинку. Але, ну, ось, вбирають скло. Також відомо, що поблизу центру Львова уламки зруйнували і будівлю науково-дослідницького інституту. Там зруйновано дах, стіни та перекриття другого поверху. Загалом відомо, що сили ППО знищили усі 5 шахедів, які атакували область. Спочатку в повітряний простір зайшли 4 безпілотники, а вже під час другої тривоги ще один. Детальніше давайте послухаємо міського голову Львова Андрія Садового. В першу чергу наш львів'янин зараз знаходиться в лікарні, осколкові поранення, переломи, шок. Говорив з головним лікарем, гейби загрози життю немає, має вижити, але стан дуже важкий. Тепер по самих будівлях. 15 приватних будинків пошкоджено. Тут поруч є багатоквартирний житловий будинок, повилітали всі вікна. І дві офісні будівлі, також вікна, все повилітало, все понищено, машина знищена. Одна будівля – це науково-дослідний інститут, друга будівля – це приватна компанія. Станом на зараз це вся інформація. Ми ж продовжуватимемо слідкувати за цією подією. Колеги, передаю слово. Анастасія, дякую за інформацію. Бережіть себе. Анастасія Ярмоловська була з нами на зв'язку про наслідки ворожої атаки на Львівщині. Ми почули. І вночі Росія запустила по Україні загалом 21 ударний безпілотник типу «Шахед». Як доповідає командування повітряних сил, дрони летіли з російського Приморсько-Ахтарська і тимчасово окупованого Криму. Оборонці нашого неба збили 19 дронів «Камікадзе». Напередодні наші захисники знищили ще 4 ворожих БПЛА, саме «Орлан-10» на Миколаївському напрямку, 2 «Ланцети» і 1 «Суперкам» у небі над Херсонщиною. І зранку супротивник вдарив по Бориславському району на Херсонщині. З пораненнями ошпитали літню жінку. Зайнялося помешкання по лікарні в Херсоні. Армійці Кремля тричі вгатили з реактивних градів. За даними ОВА, снаряди влучили в гараж, де стояли автівки швидкої допомоги. Пошкоджені 2 машини. Також вибуховою хвилею вибило вікна в одному із корпусів медзакладу. Жертв чи постраждалих через обстріл немає. Не було спокою в місті і вночі. Через обстріли ворога спалахнули кілька пожеж, горіли 3 домівки та гараж. Загинула людина і ще 3 поранені на Донеччині внаслідок російської агресії. Як повідомляє очільник обласної військової адміністрації Вадим Філашкін, по Курахівській громаді ворог бив 4 рази. Пошкоджені з десяток будинків. У Бахмутському районі понівечені понад 3 десятки домівок, багатоповерхівка та промислова будівля. Загалом за минулу добу росіяни обстріляли Донеччину 12 разів.
Понад півдесятка осель зруйновані через обстріли Запорізької області. Як інформує обласна влада, минулої доби супротивник майже 400 разів накривав вогнем мирні населені пункти. Запускав безпілотники майже 150 разів. Росіяни завдали одного авіаційного удару. Водночас з артилерії та реактивних систем залпового вогню загарбники цілили понад 200 разів. Мирні жителі не постраждали. Українська авіація та ракетні війська за добу уразили 6 місць скупчення окупантів і техніки, 4 пункти управління і командно-спостережний пункт росіян. Про ситуацію на полі бою в ранковому зведенні доповідає Генеральний штаб. Від початку цієї доби відбулося вже майже півсотні бойових зіткнень. На Харківському напрямку тривають ворожі штурми Липців та Вовчанська. Не припиняють окупанти сунути біля Малої Токмачки на Запоріжжі. Попри запеклі бої, наші воїни утримують позиції поблизу Красногорівки і Урожайного на Донеччині. Вдалося зупинити російську навалу неподалік Кліщівки та Парасковіївки. Поле бою вже полишили майже 530 тисяч окупантів. Про це звітує Генеральний штаб. Напередодні вороже військо поменшало на понад 1100 загарбників. Збройні сили знищили десяток російських танків. Розтрощили 12 бойових броньованих машин. Більше не стрілятимуть майже півсотні ворожих артилерійських систем. Також наші воїни спопилили 4 засоби протиповітряної оборони ворога. Не злетять у небо і понад 3 десятки безпілотників. Менше у загарбників і автопарк – мінус 47 автомобілів і 7 одиниць спеціальної техніки. Естонія тим часом готова відправити свої війська в Україну. Про це заявила посолка Естонії в Україні Анела Кольк. Вона нагадала, що Талін готовий до обговорення цього питання. Для Естонії це не червона лінія. Країна відштовхуватиметься від спільної позиції НАТО та Євросоюзу. Раніше стало відомо, що Естонія виділить 400 тисяч євро на відновлення української енергосистеми. Спікер Сейму Польщі у Києві Головня прибув вперше до української столиці. Свій візит він розпочав із покладання квітів до стіни пам'яті біля Михайлівської площі. У минулому Головня був журналістом і телеведучим, доки у 19-му році не розпочав політичну кар'єру. Польський Сейм він очолив 13 листопада 2023 року. Літаки, крилаті ракети, безпілотники та різного виду наземні цілі – десятки ворожих об'єктів були знищені однією людиною – льотчиком Валентином Коренчуком. Він один із пілотів легендарних привидів Києва. Військовослужбовець загинув під час виконання бойового завдання. Останню путь його провели у Києві. Олександр Карамушка був на церемонії прощання. Ці кадри відзняті 24 лютого 2022 року. Повітряний бій у небі над Київщиною. Тоді це було чимось поза межами реальності і більше нагадувало бойовик. У перший тиждень Великої війни в мережі дедалі більше з'являлося подібних відеороликів. В народі почала зароджуватися легенда про героя-льотчика. Йому навіть дали назву «Привид Києва». Пілот Міг-29. Він збив близько 6 ворожих літаків у небі над Київщиною. Повітряні сили України заперечили причетність цієї легенди конкретно до однієї людини. Назвали її збірним образом пілотів 40-ї бригади тактичної авіації, які боронили Київщину. Одним із них був Валентин Коренчук. Він загинув 27 квітня у бою як воїн. Церемонію прощання провели у Києві. Відспівали Валентина Коренчука у Михайлівському Золотоверхому соборі. Не вмирають герої. Їх дім не могила. Коли пульсу немає, з'являються крила. І воїстом льотчик, немов лелека, вирушає у свій вир, в небесну височинь, святості і вічного спокою.
На рахунку загиблого пілота понад 80 бойових вильотів. Окрім ворожих літаків, Коренчук знищував крилаті ракети, розвідувальні та ударні безпілотні та наземні цілі, розповідають побратими. Валентин гарний був керівник. Він, якщо ви пам'ятаєте, нашого легендарного Джуса, який також пропагував, розповідав про захист нашої країни, просував ідею про отримання Україною F-16. Валентин був його наставником і також виходив на світові майданчики медійні для того, аби розповідати світу про виклики сьогодення. З Михайлівського собору колона рушила до Майдану Незалежності. Перших порах сам особисто приймав участь в найбільш складних завданнях. І крім того, надавав можливість стати на крило молоді з урахуванням тої обстановки, тої тактики застосування, яку ворог змінював дуже часто. Він їх підтягував і готував до таких досить потужних боїв. Бої над Хрещатиком, коли ви пам'ятаєте, коли бомбили Київ. Робота в парі з героєм України Єрко. Мова про героя-льотчика В'ячеслава Єрко. Із Коренчуком працювали у тандемі. В'ячеслав пішов у засвіти навесні 22-го року. Саме вони стояли на захисті неба над Київщиною на початку повномасштабної війни, а також збивали ворожі винищувачі. На противника приціл з метою знищити його з пушки, але в цей час я посилав дзеркало на літаку, побачив, як землі вже була пущена ракета. Встиг вернутися від ракети, вона пройшла мимо, потім знову зайшов на літак. А в цей час противник маневрував, і, мабуть, він теж побачив ракету, побачив, що вона його заходить винищувати, став маневрувати близько над землею, просто врізався в землю. За бойову роботу і захист України Валентина Коренчука нагородили орденом «За мужність» 3-го ступеня. Слава Україні! Олександр Карамушка, Ігор Костюк, 5-й канал.